Авдіївському напрямку сили оборони застосовують західну техніку і наносять нею вогневого ураження росіянам. Бійці 47-ї окремої механізованої бригади показали, як розстрілюють позиції противника на північному фланзі в районі залізниці з БМП М2 «Бредлі». На кадрах видно, що відстань досить невелика, буквально кілька сотень метрів. До того ж, вогню у відповідь не видно. Тобто наші військові просто підійшли і розстріляли позиції окупантів.